є питання? Суть питання є представники Хмельницької країни, голови адміністрації, голови району. Хочу почути конкретну пропозицію, яким чином ми наведемо там порядок. Да? Якщо є зловживання, то конкретно хто це робить? Яка різниця? Є все одно, хтось є в адміністрації, якісь виконуючі обов'язки. А якщо їх не буде ще півроку, то що будемо робити? В мене питання до колеги, прохання. Хтось має бажання внести зміни в порядок денного? Михайло Михайлович вийшов з пропозиціями винести на сьогоднішній день питання обговорення бурштинного питання. Які ще ваші питання? Мене не тільки, винесемо в порядок денний питання, якщо члени колеги його підтримують, ми проголосуємо і зараз проголосуємо. Якщо члени колеги її не підтримують, ми не будемо перетворювати. Я ще раз повторюю наступне. Перше, мене цікавить, не конкретно якісь питання. Якщо є адміністрація, виконує якісь обов'язки в районах, да, то давайте послухаємо, що там на цих районах робить. Михайло Михайлович, я не розумію суті питання послухати. Формулювати і включити план Д. Тому що, ну, якщо про щось говорити, говорити конкретно на працьованому питанні. Абсолютно не заперечую, є пропозиція зверніться, включимо порядок денний. Якщо, ну, щоб не казали, що я десь там перекручую, що зловживаю, в мене питання до всіх членів колеги. Будемо змінювати порядок денний. Є така необхідність. Тоді давайте будемо дотримуватися далі порядку денного. Мене.